Сесію анонсували на 10-ту годину. О 10:20 в залі присутній лише один депутат – Сергій Ісаков. Міський голова Олександр Сінкевич питає у депутата, чи справді початок сесії о 10-й. О 10:35 депутат міської ради Ігор Дятлов звертається до міського голови із пропозицією перенести початок сесії. Ми бачимо, що в залі відсутній блок Петра Порошенка, фракція «Самопоміч» і майже в повному складі відсутня фракція «Наш край». Можливо, депутатам трьох фракцій треба порадитись і прийняти якесь революційне рішення. Давайте, можливо, оголосимо перерву. Переносити початок сесії не довелось. О 10:45 в залі зареєструвалось 39 депутатів. До початку розгляду питань порядку денного слово надали депутату Анатолію Дюміну, який висловив бажання вийти з фракції «Опозиційний блок», як і його колеги по фракції Микола Пономарьов та Сергій Жайворонок. Ви знаєте, я вже п'яте скликання. Пройшов стільки партій. Ну як я можу сьогодні бути в опозиції до діючої влади? 86% миколаївців проголосували за Зеленського. Мої виборці кажуть: Анатолій Григорович, до кого ви в опозиції? До нас? Це було їх рішення. Голова фракції «Опозиційний блок» у Миколаївській міській раді Ігор Дятлов говорить, вихід з фракції трьох депутатів на зборах не розглядався та письмові заяви не надавались. На сьогодні у фракції «Опозиційний блок» 25 чоловік. Для прийняття рішення потрібно 13. Я один з них. Тому ми розглянемо це питання. Ми запрошували Анатолія Григоровича. Після того стала відома інформація, щоб він взяв участь у засіданні нашої сьогоднішньої фракції. Анатолій Григорович на фракцію не прийшов. Міський голова Олександр Сінкевич говорить, напередодні місцевих виборів треба займатися питаннями життєдіяльності міста. Просто депутати вийшли з фракції. У них є якісь там внутрішні думки з приводу того, як рухатись далі. Втім, факт залишається фактом. Сьогодні нам залишилось, за попередніми даними, працювати від року до півроку. Тобто ми чуємо, що вибори будуть призначені на квітень. Я думаю, сьогодні треба свої політичні амбіції згорнути в трубочку і покласти у задню кишеню. Займатися конкретно питаннями розвитку міста та проєктами. Крім того, під час сесії Миколаївської міської ради міський голова Олександр Сінкевич зачитав звернення депутатів про створення нової міжфракційної депутатської групи. До неї увійшли 8 обранців від партії «Самопоміч» та блок Петра Порошенка. Займатись будуть не політичними питаннями, говорить керівник новоствореної групи Федір Панченко. Політично поділені фракції. Ми бачимо, що залишає бажати ліпшого. Робота міської ради. Тому виникла така ідея, щоб, відкинувши там політичні вподобання, координувати свої дії щодо розвитку міста, щодо важливих питань міста, не політичних питань. Сьогодні група з 8 чоловік не здатна буде вирішити жодних проблем і питань у міській раді. За умови, якщо ця депутатська група буде вирішувати питання спільно з якимись фракціями, це можливо. Загалом на земельній сесії депутати розглянули менше сотні питань з 720 у порядку денному. Решту перенесли на наступне пленарне засідання, яке відбудеться 3 жовтня. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному.